ось про що подумав. З висловом, що собака – друг людини, згодні всі. А з висловом, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, також всі? І який з цього напрошується висновок? Та дуже простий. Хочеш бути хорошою людиною – заведи собі собаку. І погодьтесь, певна логіка у цьому є. Мої вітання! На власному каналі програма «Чотири лапи». Мене звуть Борис Майоров, і ми розпочнемо. Його далекі предки були улюбленцями Олександра Македонського. Один на один – два вовка і ведмедя. Бордоський дог – історія бійцевої породи. Скоро собача допомога. Ваш улюбленець порізав лапу, його подряпав кіт. Тоді ми йдемо до вас. Перша допомога при рваних ранах. На що звернути увагу? Відданість собаки прямо пропорційна якості їжі і довжині повідка. Чи відповідає це дійсності? Про собачі харчі ми вже розповідали, а от про собачі аксесуари дивіться сьогодні. Стояти, лежати, сидіти – навіть таким простим речам вчитись потрібно правильно. Телевізійна школа дресури. У минулій програмі ми розповідали, як казав свого часу кот Матроскін, про собак їздових. Сьогодні ж мова піде про собак бійцевих, тим більше, що їх історія насичена різними поєдинками і спарингами. І саме про це у нашій наступній історичній рубриці. Сьогодні ми поговоримо про бордоського дога – бійцівського собаку, який свого часу мав репутацію пса-убивці. Саме ця репутація сприяла появі прізвиська, яким французи нагороджували злих людей. Кажучи про таких, у нього вдача бордоського дога. Та про все по порядку. Місцевістю, де безпосередньо займалися розведенням великих охоронних собак у давнину, у тому числі і бордоських догів, була Аквітанія. Слід зазначити, стародавні предки цього собаки вірою і правдою служили не в одній армії світу, показуючи чудеса бійцівської вивучки. Війська Римської імперії, племена гунів, аланів, германців, слов'ян мали в своєму розпорядженні величезних лютих собак, що брали участь як безпосередньо в боях, так і в полюванні на крупного звіра. Величезну роль у розповсюдженні і популяризації далеких предків бордоського дога зіграв легендарний полководець Олександр Македонський. Він придбавав великих собак із бійцівськими якостями і у вигляді трофеїв, що діставалися у ході переможних воєн з персами, і у вигляді подарунків від підвладних йому правителів. Відомо, наприклад, що цар Албанії надіслав Олександру двох величезних псів, які начебто поодинці могли розірвати лева і навіть слона. Погодьтесь, яким би бійцем не був ваш вихованець і скільки б шрамів не прикрашало його героїчне тіло, якщо цю неприборкану енергію не направити у потрібне русло і не навчитись контролювати, то декому ой як може бути непереливки. Ось так ненав'язливо я підвів вас до школи дресури у нашій програмі. А ви як думали? Сьогодні ми поговоримо о командах, які сидіть, лежать, стоять. Покажем, как отрабатывать эти команды, как собака должна правильно их выполнять. Первая команда будет команда лежать. В обязательном порядке при отработке этих упражнений хозяева должны стоять лицом к собаке. Первоначально где-то в полметра, где-то в метре от собаки. Команда лежать. Движение руки вниз, лежать. Вот собаки должны лечь. Похвалили собак. Так, теперь команда сидеть жестами. Вот обратите внимание, правой рукой команда сидеть. Собака садится. Похвалили собак. Если собака не садится, он поставьте собаку вначале. Поднимайте, вот под животик. Так, покажите, как собака сидеть руками, механическое воздействие. Ирина Карловна, покажите рукой. Смотрите, раз. Видите, это нужно вот таким методом усаживается собака. А теперь команда лежать, за лапки потяни, покажи, как можно это сделать. Две передние лапки, смотрите, раз, два, лежать. Вот, и похвалили. Хорошо, лежать. Вот собака играется, ей нравится. Теперь жестом поставьте собак. Команда стоять. Похвалили собак. Хорошо. Снимите намордники. Поблагодарили их за намордник. Согласно правилам содержания собак, нужно собак, чтобы умели ходить в намордниках. Поэтому ежедневно перед прогулками обязательно одевайте намордник. Это нужно с 6-месячного возраста собаки.
Это достигается очень просто. Перед каждой прогулкой одевайте намордники, собаки поймут, что с прогулкой связан. Если одевание намордника, это прогулка. Они будут с удовольствием это упражнение выполнять. Перше зниження чисельності предків бордоських доїв пов'язане з французькою революцією 1789 року, яка, по суті, стала їх масовою могилою. Невелика частка собак збереглася в південній Франції лише завдяки використанню їх для жорстоких боїв. М'ясники, які примушували цих могутніх собак тягати візки з м'ясними тушами, у вільний час розважалися собачими боями, відбурюючи догів у сутичках між собою. Крім того, собаки билися з биками, ведмедями, вовками і навіть ослами. Ця обставина стала одночасно і славою, і нещастям для породи. Собаки отримали репутацію кровожерливих тварюк. Тут ми повинні зауважити, що наша програма категорично проти того, щоб собак незалежно від породи використовували у якості бійців. Тим більше, що наш сьогоднішній герой в реаліях сьогодення являє собою, якщо можна так сказати, примірного сім'янина і дуже любить дітей. Лучше защитника, телохранителя, охранника і друга компаньона ви не знайдете. Він і з дітьми хорошо ладить, і з любим чоловіком. Зовуть його Омар. Собака очень шикарная, благородная, атлет с такой мускулатурой, но с золотым сердцем. Это считается собака-гигант, она очень высокая, голова у нее мощная, тут очень много интеллекта. То есть с ним можно гулять спокойно, он как бы не тронет человека. Просто вот у него такая внешность, люди пугаются, но у него же золотое сердце. Это такой благородный гладиатор, он знает себе свою силу. Он никогда не поведется на вот эти разборки, когда мелкие собачки бегают бездомные, окружают и лают, он их просто игнорирует. Остаточне ж встановлення породи бордоського дога відбулося в середині 19 століття у Франції. З тих часів до нас дійшов мудрий, інтелігентний, урівноважений собака. Могутня порода з незабутньою імпозантною зовнішністю, людським поглядом, хоч і залишилася грізною та мужньою, але стала надзвичайно відданою своєму хазяїну і його сім'ї. І хоча завдячуючи зусиллям сучасних кінологів вдача породи стала м'якшою, це ані скілічки не зменшило її природних достоїнств. Треба врахувати, що виховуючи бордоського дога, необхідно з дитинства навчити собаку шанувати і любити хазяїна, а значить виховання повинно бути суворим і цілеспрямованим. Не дозволяйте йому ніколи робити те, що вам одного дня може не сподобатись. Продовжуємо. Чи можна віднести вислів про те, що шрами прикрашають чоловіків на адресу собак, я судити не берусь. Скажу більше, я навіть стосовно чоловіків не особливо впевнений, ну як може прикрасити чоловіка шрам від апендициту. А от як і що потрібно робити, щоб рани на вашому вихованці якнайшвидше загоювались і не залишало тих самих слідів, далі у нашій програмі. Сегодня мы поговорим о рваных ранах, о порезах и травмах животных, которые получают во время своей прогулки. Самые распространенные причины травмирования животных – это являются резанные раны, зачастую подушечек лап. Вот. И самое главное – это своевременное обращение к врачу, если есть же очень серьезное повреждение. Зачастую это определяется сильным кровопотерей у животного. И немаловажную роль – это соприкосновение краев раны во время пореза. Оценить это состояние можно визуально. То есть посмотрели, если жизнь кровоточит, обязательно наложение подручными средствами тугой повязки, может быть это или же какая-то часть вещей, к примеру, тот же самый рукав из подручных. Если же нет, то в аптеку обратиться, тугую повязочку сделать, наложить с обычного бинта. Вот. Потом идем домой, дома обязательно обработка хозяйственным мылом или же обычным мылом, проточной обязательно водой, обработка перекисью водорода или обработка хлоргексидином чаще всего. Если же кровотечение в период тавящей повязочки остановилось, обращение такого серьезного к врачу не надо, потому что уже самостоятельно остановили так называемое кровотечение, которое возможно, и обработали механически и, соответственно, химическими препаратами, той же перекисью или же хлоргексидином. Вот. А дальше обработку достаточно обычной мазью Левомиколь в течение 7 дней, 2 раза в день, и это будет достаточно. Если же края раны не соприкасаются, идет сильное кровотечение, которое нельзя остановить, обязательно нужно обращение к врачу. Потому что чревато и серьезными кровопотерями, чревато даже попадение открытой инфекции в рану. Вот. Это немаловажно.
Дальше обычно эти вещи, ну, то есть в условиях клиники или же наложения, зачастую заканчивается наложением швами, ничего страшного в этом нет, зачастую без какой-либо дополнительной седации. То есть придержали животное, местным анестетиком обработали, обезболили и зашили без проблем. Также немаловажную роль являются кусанные раны. Они более жесткие, более серьезными зачастую бывают последствиями. Последствия – это ротовая полость является одной из самых грязных частей у тела, у животного. Вот. И немаловажно это, что попало именно в саму открытую рану. Здесь точно так же идет обработка. Вот. И самое главное, чтобы не было никаких жестких карманов. Вот. И можно, конечно, 1-2 дня понаблюдать за этим делом. Если же есть припухлость, воспаление, болезненность, вот, то обязательно нужно обращаться к врачу, и эти раны зачастую дренажируются. То есть ставятся такие отверстия, резиночки, которые, соответственно, выводят наружу гной, который в дальнейшем может скапливаться. Ну и дополнительно идет еще обработка антибиотиками. Это или же новокаинные блокады с антибиотиками, или же применение внутрь антибиотиков препаратов. От наскільки простіше жилося раніше, як собакам, так і людям. Збудували для Бобіка будку, посадили його на ланцюг і повний порядок. Сьогодні ж скільки різних собачих іграшок, повідків, намордників, аж очі розбігаються. Тому наша програма і допомагає вам розібратись у всьому цьому розмаїті. І саме про це далі у нашій рубриці. И в продолжение темы об аксессуарах, необходимых для собак, в наше время уже становится необходимым не просто ошейник с поводком и намордником, а уже более существенное одеяние, как в частности вот различные комбинезоны, одежды и так далее, вплоть до обуви, вот в данном случае тапочки на все четыре ноги для собачки. Промышленность предоставляет разнообразных и фасонов, и расцветок для удовольствия вашего, я думаю, не очень большого удовольствия вашей собаки. Но необходимость даже вот в тапочках, помимо того, что маленькие породы собак имеют чувствительные лапки, даже для обычной собаки, то, чем сейчас посыпают на улице снег, то будет как раз защита от всех этих химических веществ. Как подобрать одежду для своей собаки? В первую очередь нужно знать ее размеры, это высота в холке и длину туловища, которая измеряется от основания шеи до основания хвоста. Вот. Но лучше всего, конечно, подойти с собачкой в любой магазин, где вам предоставится широкий выбор этих одежд различных, вот, и померить на собачку, чтобы уже подобрать именно нужного фасона, нужного размера. Бордоський дог не любить незаслужених покарань. Він не визнає різких окриків та істерик. Спокійне та суворе, але без грубості, при цьому ласкаве і послідовне виховання зробить вашого підопічного ідеальним і урівноваженим компаньйоном. У домашніх умовах темперамент собаки тихий, спокійний, хоча він і вимагає досить великих фізичних навантажень і тривалих прогулянок. Як і всі дійсно сильні істоти, цей пес великодушний. Він справляється із роллю вартового і з роллю няні, адже бордоський дог дуже любить своїх господарів і особливо дітей. Він дбайливо ставиться до них і ні в якому разі не заподіє дитині шкоди. Пес володіє воістину героїчним терпінням по відношенню до маленьких, буквально дозволяючи їм сідати собі на шию. Бордоський дог – це не просто домашній собака, це в усіх відношеннях член сім'ї. Він не любить самотності, як правило, дуже важко переносить розлучення з господарями, а життя у будці або на прив'язі може буквально звести його з розуму, що й не дивно для такого цінителя людських відносин. Ну от і все на сьогодні. Ще раз хочу нагадати і сказати, що якщо ви хочете розповісти про свого вихованця, ось про такого, наприклад, або ж підняти якісь питання, пов'язані з його вихованням, телефонуйте за тим номером, що саме зараз з'явиться на вашому екрані. Це була програма «Чотири лапи» і я, Борис Майоров. Далі наша остання рубрика «Чотири лапи» на великому екрані. Омар, подивимось? Так,
Угадай, что мы будем делать? Пора принимать ванну. Ну же, давай. Идем в ванну. Не упрямься. Мы любим принимать ванну. Давай, не упрямься. Вот так, хорошо. Нет, Куч, ничего не выйдет. Вот так. Вот почему на Земле будет господствовать человек, а не собака. Будь у тебя пальцы, ты бы делал это сам. А теперь повернись. Тебе от меня никуда не деться. Вот так. Теперь подмышками. И твое шасси.